Тиждень тому міністр оборони Степан Полторак давав інтерв'ю, в якому розповів, що він мешкає у військовій частині. Це наступний крок на шляху Полторака до скромності, адже до цього ЗМІ розповідали, що він з усією родиною мешкає у звичайній квартирі на масиві. Жодних подробиць, жодної додаткової інформації про цю військову частину міністр не повідомив. І якось мимоволі уявляєш величезну казарму, в якій цілий міністр орендує невеличке койко-місце. Реальність не настільки драматична. Отож, по яких казармах поневіряється міністр оборони Мар'яна Мотрунич? Найбільше оборони визначено з обладу гранатовий. Найбільше офіцери. Доброго дня, прошу сідати. Це Степан Полторак, міністр оборони України. Його військове звання – генерал армії України. Все життя працював у структурах Міноборони. 10 років Полторак керував Академією внутрішніх військ МВС в Харкові. З 2014-го його кар'єра пішла стрімко вгору. Командувач внутрішніх військ МВС, потім Національної гвардії України. Врешті став міністром оборони за рекомендацією президента України. Я Полторак Степан Тимофійович. Усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватись Конституції України та законів України. Степан Полторак – скромний генерал армії. В декларації за 15-й рік 357 тисяч гривень доходу. Дохід членів сім'ї – півмільйона, переважно від продажу майна. У власності дружини Інни Полторак – частка згорілого будинку на 40 квадратних метрів в Харкові. Тому що сюди приходять дуже багато. Многі нереальні. Так, многі. І, як кажуть, і міліція тут різних масштабів. І участково все, сюди нереально. А не могли викати. От це повністю. Але ми ж тут документи. У 2008 році будинок придбав Іван Брик. Запам'ятайте це прізвище. Воно ще не раз приведе нас до Степана Полторака. 2 роки тому новою власницею хатки стала Інна Полторак. А от у самого Степана Полторака з нерухомості лише квартира в Києві. Квартира розпіарена у новинах. Після призначення Полторака міністром в інтернеті поширили інформацію, що у звичайній багатоповерхівці на Харківському житловому масиві живе вся його сім'я. Дружина Інна Полторак, син айтішник Ігор та невістка, а також кіт Семен Семенович. Вони мали б тут жити, та сусіди кажуть, давно нікого з родини не бачили. Він тут не живе? Здається, на посаді міністра оборони квартирне питання вирішилося. Тут тихо і спокійно, майже не чути міської метушні. Цей ліс у Святошинському районі Києва належить Міністерству оборони України. Ми кілька днів спостерігали за воротами цієї військової частини і зафіксували тут присутність Полторака. І це аж ніяк не схоже на робочі візити міністра. Як правило, його кортеж покидає цю військову частину десь біля 8-ї. До речі, звідси до Міністерства оборони десь 20 хвилин їзди. Ми чекали на міністра, але покидає цю військову частину його дружина на машині. Прямо зараз, так? Родина міністра не тісниться на 90 квадратах на лівому березі, а живе у готельному комплексі на території військової частини. А міністр тут живе? Міністр тут живе? Не можемо сказати. Я проживаю в іншому місці, з метою безпеки. Ну, в моїй декларації вказано, де я проживаю. Я плачу за оренду грошей. Все це є договір на оренду квартири. А ви проживаєте на території військової частини, так? Ну, я проживаю на території квартири. Це готельний комплекс якийсь? Я проживаю на військової частини, у мене є договір, знімаю кімнату і там проживаю. Це пов'язано з безпекою, враховуючи міністра оборони. Люди з військової частини здивовані розмірами кімнатки, яку орендує Полторак. Це, знаєте, неподобство, чесно. Він сказав, що він кімнатку там знімає, то ми не знаємо, чи правда це. Чи тільки кімнатку. Знімали на його місці кімнатку. Ну, там цілий комплекс. З
КПП військ частини до нового помешкання міністра оборони веде новенька асфальтована дорога. Ось в цьому великому будинку біля озер живе сім'я Полторака. В інших будиночках, ймовірно, персонал та охорона. А ось, власне, генеральська охорона спокійно спостерігає за нашим коптером. Згори добре видно, що вся ця територія відділена високим парканом від військової частини. Тут в Полторака своя автономія. І військові, які служать в частині, сюди не мають права заходити. Тобто через вас ніяк не можна зв'язатися з Полтораком чи з його сім'єю, яка там? Ні. Ми до них відношення вже ніякого не маємо. А вони собі просто живуть окремо там і ми все? Ми нічого не можемо вам сказати за міністра, бо ми нічого не можемо сказати. Це тільки якщо вам офіційно скажуть, є лист такий, що приходьте там цей, от, а так ні. Всього до Міноборони понад 61 гектар землі. Чверть території відгорочена високим парканом для готельного комплексу. Жодної інформації про нього немає. Хто, навіщо, за які кошти збудував цей комплекс, невідомо. Як невідомо і те, за чий рахунок зараз утримується ця територія. В Міноборони, говорять, службова таємниця. Та Полторак не перший міністр оборони, який знайшов прихисток у цій військовій частині. Знаєте, скільки на нашій вже пам'яті перебувало? А що тут часто міністри живуть? Живи всі? Посмотрите, як міністри міняються. Буває на 2 місяці на да. За словами персоналу цього військового готелю, окрім родини нинішнього міністра, а до цього попередніх міністрів, там більше ніхто не живе. Сам Полторак каже, що він орендує лише одну невеличку кімнату, тож решта, мабуть, на додачу. Якщо продовжувати цей логічний ряд, то у автомобілях, якими пересувається міністр, він орендує лише одне сидіння. Традиції у всьому. Автівки, які використовує міністр та його родина, ви теж не знайдете у його декларації. Кортеж міністра. Позаду BMW X6. Мабуть, охорона. Вікна машини затоновані так, що розгледіти, хто там, майже неможливо. А перший Lexus везе Степана Полторака. І якщо цей Lexus не міністра, то чий? Автівка записана на родину того самого Івана Брика, в якого Інна Полторак придбала будинок у Харкові. Сам Брик та його дружина раніше працювали з Полтораком в Харківській академії. Ну, дивіться, а можна вряд ли роботи? Може, не роботу, але зараз. Орієнтовна вартість «Лексусу» – близько 70 тисяч доларів США. Раніше ця машина належала Олегу Мурашову, помічнику Ігоря Котвіцького, нардепа Народного фронту та бізнес-партнера Арсена Авакова. Нині пан Мурашов керує Харківською «Укрпоштою». На цій посаді цього року пан Мурашов оновив свій автопарк, а «Лексус» продав родині Брика, матері його дружини, пенсіонерці з Кременчука. А у самого Полторака, згідно з декларацією, у власності чи у користуванні нема жодного позашляховика. Пенсіонерка з Кременчука, на яку зареєстрований Lexus Полторака, прописана в центрі Києва, на Рейтерській. Цікаво, може ця квартира теж у міністерському розпорядженні? Машина зареєстрована на Іванівці. Ну так вони мені стають вже другий раз приходять тут фотографію чистити його. Где я ее возьму? Ну, шука. Давай, что мне делать? Я прописан. Жена, дочка. У Веры Васильевны нема такого. Я понял. Сам міністр запевняє, що навіть не знає, як звуть власницю авто, яке його возить. А Брик Наталя Михайлівна? Брик Наталя Михайлівна. У мене помічник є, Брик, тому вже його дружина. За хвилину міністр пригадує оформлення авто. Машина, яка є Lexus, вона стоїть на обліку Міністерства оборони. От, вона стоїть на обліку Міністерства оборони. Я їжджу по договору. Крім самого Степана Полторака, вся його сім'я щодня курсує через КПП військової частини. Дружина Інна Полторак задекларувала придбаний минулого року смарт-мікро 2002 року випуску, але насправді їздить на новенькому міні-купері 2015 року випуску. І в декларації про нього ні слова. В декларації сказано, якщо
має право власності на машину. Моя дружина не має ні довіреності, ні права власності на цю машину. Вона просто мати моєї дружини дала можливість з нового року наїзди на цій машині. Формально автівку з конвеєра вартістю від 20 тисяч доларів США придбала матір Інни Полторак – Надія Рязанова. Сусіди тещі Полторака в Харкові здивовані. Кажуть, вона за кермо не сідає взагалі. А вона на мінікупері їздить, так? Да? На мінікупері їздить, на машині. Не бачили? Вона взагалі не сидить. Ні? Ні, ви що, вона стара. Вона старша мене. Ні. Я її за рулем ніколи не бачила. Пенсії вистачає і на нерухомість. У 2010 році, коли Степан Полторак керував Харківською академією, Надія Рязанова оформила 1,5 сотні квадратів в харківській новобудові. Нині тут один квадратний метр коштує майже $1000 США. Це новесенький будинок. Це не сумасшедше зразу. Так. Жити тут безпечно, ніхто сторонній не пройде, навколо паркан та охорона. На парковці нема автівок середнього класу, та в гості не пускають. Це частна територія, це охрана, тут повністю все закрито, пройдемо. Що стосується тещі, трьохкімнатна квартира, ну, перша, вона нова квартира, це, в цій квартирі вона живе так 5 чи 6 років, по-моєму. Ну, я думаю, що, в принципі, відповідно до закону України, кожен громадянин має право на житло, тому я думаю, що це питання не зовсім... І майно, яке в неї є, там не житлова площадь, ви написали, і купір, ну, це не є надзвичайно високим прибутком. Пенсії вистачає. Недалеко від квартири Надії Рязанової – двокімнатна квартира її онука Ігоря Полторака, отримана в подарунок 2009 року. Там жив у нас генерал. Потом они съехали. Вообще-то у них квартира в Києві, еще не знаю, то ли они остались здесь, то ли в Київ переехали. Уважно спостерігаємо за воротами військової частини в Києві. Може й правда, Ігор Полторак переїхав сюди, як тільки його батько став міністром оборони. Водій «Мерседеса» дуже схожий на Ігоря Полторака. Здається, уся родина міністра виїжджає з військової частини, як з дому. Військовослужбовці навіть побоюються, що комплекс і справді стане міністру домом. Ось з військової частини? Так, да, мені ж цікаво, будуть нас виселяти чи ні. Ми так не хочемо, щоб нас виселяти. Ну, доб'ються ж, наверняка, так? Да? Мені цікаво об'єктивність, щоб воно було об'єктивно, те, що ви знімаєте, ви маєте на це право. Тому що ви питання задали 4, і з них всі питання, які абсолютно безпідставні. Перераховуємо об'єктивні факти. Міністр оборони користується незадекларованим позашляховиком вартістю в $70 000 США, записаним на пенсіонерку з Кременчука. Його теща, теж пенсіонерка, купує квартиру в новобудові та нову автівку, за кермо якої навряд чи коли сідала. Натомість керує незадекларованим авто дружина міністра. А вся родина ранком виїздить з закритого готельного комплексу на території військової частини. Головне не в тому, що міністр оборони мешкає у відомчому військовому готелі. Дивує, скоріш, сама наявність цього готелю і, як би це сказати, його одноосібне використання. Скільки цікаво військових там можна було б розмістити? Взагалі, військові знають, що у них є чудовий відомчий готель просто під Києвом. Він працює, на його утримання витрачаються кошти міністерства і при цьому він абсолютно пустий. Офіційно там зайнята лише одна єдина кімната.